Не руйнували, а свідомо знищували село Привид. Так, без перебільшення, можна назвати Потьомкине на Херсонщині. Після російського вторгнення та окупації тут залишилася одна вціліла хата. Решта будинків радше нагадує купу будівельного сміття, аніж житло. Сусідні петропавлівці пощастило більше. Хоча місцеві тепер із жахом згадують про обстріли. Кажуть, стіни їхніх будинків здригалися щодня. Із дня звільнення населених пунктів минуло майже півтора місяця. Але в людей і досі навертаються сльози, коли вони розповідають, як раділи українським захисникам. Деталі у наступному сюжеті. 7 місяців ворог руйнував будинки та знищував критичну соціальну інфраструктуру Високопільської громади на Херсонщині. Обстрілював села з градів, танків та наносив авіаудари. Потьомкине зараз радше Привид, ніж населений пункт. Там одна вціліла хата. У неї лише посічений осколками дах. Решта будинків – то купи потрощеної цегли, шиферу та черепиці. Хати без вікон, даху, а подекуди просто скелети будівель. Росіяни, розповідають місцеві, впритул гатили по селу з танків. Так мстилися цивільним за свої програші на полі бою. Вискополя, це, ну, все це ж їхнє було. І вони сюди давай сипать. Вискополя вони самі втекли, все. А тут відбили, виходить, село. І почалося. Це було їм поразка їм просто. І вони почали мстити. Мало що залишилося від будинку Яна. Хлопець прожив тут усе життя. В березні втік із села практично під носом в окупантів. Зараз мешкає в Апостоловому. Каже, тільки на росіяни зайшли в село, одразу облаштували свої позиції на місцевому кладовищі. Тому вбитих сусідів людям доводилося ховати просто на подвір'ях. Ян показує могилу давнього знайомого, місцевого фермера. Вона ж опантівша, Гродська. Його вбило снарядом. Скільки? Він йшов косити траву. Ну, я не думав, що війна буде, я не знав, що така війна. А то в кіно думав, ну, що війна – це. Ну, а зараз бачите, на свої глаза побачили, що війна – це страшно. Жили небагато, але добре. Мали господарство, працювали. Так розповідає про своє життя до окупації Потьомкиного пані Віра. У жінки двійко дітей та четверо онуків. Кілька днів тому разом з чоловіком вона повернулася, аби подивитися, що залишилося від рідного обійстя. Це страхіття, суцільні руїни, бідкається жінка. Ми жили то вже удвох, а діти приїжджали, внуки, діти. І це синова і була спальня. Він її оборудував так. Ну, бачите, як. Як воно вже нічого немає. Оце полатали, це буквально 3 дні назад, воно все було під відкритим небом. Перва оця, це, мабуть, сюди попала, з тої сторони фронтоні дирка, і оце воно сюди, мабуть. Віра разом з онуком встигла виїхати із села, а її чоловік провів поряд з ворогом 3 місяці. Розповідає, до війни в селі було за 400 мешканців, а в червні залишилося з 150. Від обстрілів ховалися в льохах. Окупанти нещадно мародерили. Із будинків виносили все, що бачили. У більшості місцевих телефони поцупили. Розмови інших ретельно моніторили. Вони знали, наприклад, що в мене є телефон, то що вони прослуховували всі наші розмови. Я то буває, тільки щось почнемо балакати за війну, тільки щось почнемо, раз – виключили. А потім вони самі казали, кажуть, я знаю, що ти зв'яжешся з сім'єю, балакати тільки посилюватися, а за це не це, бо заберемо, кажуть, той телефон. Пан Володимир залишив село на початку червня, коли окупанти дали коридор. Тоді до Зеленодольська на велосипедах виїхали всі, хто ще залишався в Потьомкиному. Відбудувати його навряд чи можливо, враховуючи масштаби руйнувань. Інші села Високопільської громади потрощені не так сильно, каже її очільниця. Проте там також немає світла, води та тепла. Зараз люди готуються пережити важку зиму і попри все радіють, що нарешті вільні. Наш український воїн, ми наскільки зараз розуміємо, ми молимося на нього. Я розумію прекрасно цю радість, тому що це наші ЗСУ, це наша свобода, це наше все, це наше життя, це наше майбутнє. І я прекрасно зараз бачу Херсон, я плачу, коли я дивлюся це, тому що я таке саме відчувала, коли побачила наших воїнів. Сусідньому селу Петропавлівка пощастила більше, аніж Потьомкиному. Звідси окупанти гатили по громадах Криворізького району Дніпропетровщини. Тож перетворили село та його околиці на свою базу і розмістили там техніку. А вони рядом, коло нас гепали на Зеленодольськ, на Високополя. А воно все стояло, техніка, і гепали добряче. Жалко, надивилися і на гиблих наших.
Жителі розповідають, було страшно і важко емоційно. 7 місяців поспіль вони засинали, прокидалися під звуки ворожої артилерії. Від роботи градів постійно все здригалося. Люди, зізнаються, не могли повірити у своє щастя, коли побачили на вулицях ЗСУ. Кажуть, окупанти добряче окупалися в громаді, але це їм не допомогло. Тікали, аж гуло. Кинули навіть свою техніку. Я навіть не могла представити, що вони уйдуть, тому що я пару разів їздила в Берислав, їх скільки було. Вони навіть не збирались, вони збирались нас учить зимувати, шукали хатинки із печками. А потім в один прекрасний день, я й сама не знала, чую кричать «свалюємо, свалюємо, свалюємо». А тут ж, я ж не знаю, на другий день вже все, наші їдуть з прапорами, все. Поприветствувалися, слава Богу, наші приїхали. Загалом з початку листопада ЗСУ звільнили на півдні України майже 200 населених пунктів і продовжують поступово витісняти окупантів з української землі. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».